Шум від болгарок з варювальних апаратів тут на одній із вулиць Мукачева не стихає з самого ранку і до пізнього вечора. Ще донедавна ковалі майстрували садові приладдя. Нині їх завдання – металеві їжаки. Саме розкладається, щоб не могли проїхати автомобіль. Нестримична техніка. Спочатку нарізають арматуру, потім її гнуть. Наше діло, бачите, якою правою згинаємо, і потім зварюється, виходить противоколесні йошики. Біда об'єднала не тільки ковалів. Сюди у майстерню приходять усі небайдужі жителі. І робота знайдеться для кожного. Ідея по максимуму допомогти нашій армії. Організували, сусіди підтягнулись, діти прийшли, допомагав хто як міг, підприємці дуже багато допомогли, надали камні, дали флекси, розхідні матеріали, електроди і зразу приступили до роботи. Поки повістки нема, допомагаємо як можемо. Нових їжаків нанизують на ланцюги. Моє завдання – варимо теж ці їжики. І на цеп варимо. На цеп наварюємо, щоб кидали потім. Так варимо цеп, ставимо сюди їжики. Любий їжик. І варимо на відстані там 6-7. І приварюємо сюди, і так викидається потім. Кидається, все зв'язується з другою цепочку і тут оставляємо такий проміжуток. Чоловіки розповідають, об'єдналися, аби бодай якось допомогти Україні в нелегкі часи. Готові металеві конструкції пакують у коробки і відправляють куди потрібно. Це коли біда страшна в країні, так? Та любий, якщо нормальна людина, люба людина стає і ковальом, і гне, і все, що треба, все робить. Я так рахую. Коли біда в країні, да? Не можу стояти осторонь. Ковалі кажуть, працюватимуть скільки потрібно, а у небайдужих жителів просять приносити арматуру та ланцюги.